Бронзове погруддя Кобзареві встановили в Івано-Франківську. Ця знаменна подія зібрала в міській українській гімназії широкий загал. Саме на території цього навчального закладу встановили бюст Тараса Шевченка. Урочистості присвячені 199-й річниці з дня народження українського письменника. Педагоги пояснюють, шевченківські святкування є традицією місцевої української гімназії майже упродовж століття. Ідея про появу погруддя зародилася торік. Втілити її у життя допомогли меценати. Такі символічні погруддя великих українців, вони були в навчальних закладах, тому що це є тут виховний момент, є дуже глибокий. І є та традиція, яка сьогодні цінується у світі. Ми ж знаємо, що будь-яка людина в Європі, зрештою, у світі цивілізовано, вони завжди себе якось позиціонують з якоюсь матірною землею, з історією, з традицією. Саме батьки гімназистів стали ініціаторами встановлення погруддя Великому Кобзареві. За дозволом навіть ходили до мерії. Тут, кажуть, жодних заперечень не було, попри те, що бюстів Шевченку на Прикарпатті майже 200. Сказати, що якщо в нас буде багато пам'ятників Шевченка, то діти полюблять Шевченка, це абсолютно неправильно. Перед моїми очима, коли я п'ятирічний хлопчик, в селі святкували роковини Шевченка, зібралося все село, маленький старий клуб. І ми, дітлахи, сиділи на сцені, бо не було де стати. І коли в кінці заспівали заповіт, і коли всі, хто був присутній, піднялись, я це пам'ятаю по сьогоднішній день. Учні гімназії про видатного українського письменника знають чимало. Дехто декламує вірші Кобзаря, інші розповідають про його творчість. Як умру, то поховайте мене на Україні серед степу широкого. На Україні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і круче було видно, було чути, як реве ревучий. Це досить цікавий поет і письменник, і його твори дуже захоплюючі, і це просто письменник дуже гарно пише, і його твори показують усю сутність того часу, стан того населення. Він хотів підняти український дух і щоб він заснував та якби свою державу, і щоб українці змогли визволитися з-під поневолення московської держави. Педагоги переконані, в кожного школяра свій шлях пізнання багатогранного таланту Тараса Шевченка. В Івано-Франківську чергову річницю народження письменника святкуватимуть урочистим віче, творчими вечорами та виставками.